Всім доброго дня! Вітаю вас! Мені дуже приємно, що сьогодні саме вебінар з математики в першому класі початкової школи розпочинає весняну сесію інтерактивної школи творчого вчителя. І мені дуже приємно бачити вже добрих наших знайомих, постійних слухачів вебінарів і не лише вебінарів. Ну і, власне кажучи, сьогодні вчителям перших класів, мабуть, буде цікава проблема, яку ми піднімаємо, а саме навчання складання короткого запису задач. Ну і перед цим я хочу нагадати, що ми вже з вами зустрічалися і розглядали такі проблеми, як підготовча робота до введення поняття про задачу, як навчання, ознайомлення з задачею і формування поняття про задачу, і навчання розв'язування задач. Хочу нагадати, що ми працюємо над задачею за пам'яткою номер 1. Мені відомо, треба дізнатися, складаю схему, пояснюю розв'язання, розв'язую, відповідаю. І до певного моменту, який скоро настане, для тих, хто працює за нашими навчальними зошитами та підручником, ми записували задачу коротко у 3 рядки. В першому рядку ми записували числові дані, і шукані позначали знаком запитання. Це ніби було такий короткий запис задачі. Але ж, враховуючи те, що діти ще не дуже швидко пишуть, і для них це написання ключових слів являє собою певні труднощі, а на математиці ми маємо займатися математикою, тому до певного моменту ми записуємо задачу в 3 рядки. Перший рядок – нібито коротка умова, числові дані шукані. В другому рядку ми записуємо розв'язання задачі. І в третьому рядку ми записуємо числове значення шуканого і даємо усну відповідь на запитання задачі. Так ми працюємо до того моменту і навіть у той момент, коли ми вводимо короткий запис задачі. Ну, сьогодні ми поговоримо про навчання короткого запису задач. Ну, це наша позиція щодо того, що учні не мають відразу записувати задачу коротко, відразу після того, як вони познайомилися з поняттям задачі. Я вже сказала, що передусім дітям ще складно писати, вони на початку навчального року ще не володіють відповідною швидкістю письма, і на математиці треба займатися математикою. Ми вводимо короткий запис, самостійне складання короткого запису лише в останньому розділі, двоцифрові числа. А до цього моменту, звичайно, ми проводимо спеціальну роботу із навчання учнів складання короткого запису. Саме про це ми зараз і поговоримо. Хто працює за підручником математика перший клас, то мова піде про підручник, про другу частину підручника. Хто працює за навчальними зошитами, то ознайомлення з коротким записом задач відбувалося в другій частині, а вже самостійне складання короткого запису буде передбачено завданнями третьої частини навчального зошиту. Отже, в розділі 3 таблиці додавання і віднімання задача учні ознайомлюються з коротким записом задачі, які містять 2 ключових слова. Це урок номер 88. Учні ознайомлюються з коротким записом задачі, які містять 3 ключові слова на 91-му уроці. До цього моменту від цього моменту для учнів подаються всілякі підказки, вони самі ще не складають короткий запис задач, вони доповнюють короткий запис числовими даними, наприклад.
вони аналізують готові короткі записи задач, вони співставляють задачі, наприклад, на уроці 92-му, починаючи з цього року, учні співставляють задачі, які схожі за фабулою або за ситуацією. А на уроці 94-му виставляються задачі на знаходження суми і на знаходження невідомого доданка, в яких описується одна та сама ситуація і містяться однакові числові дані певні. Тобто іде, починається пропедевтика перетворення задач, пропедевтика оберненої задачі. Але ж ми свідомі того, що з програми першого класу було виключено обернену задачу, тому ми говоримо про перетворення задач, тому ми говоримо про зв'язок між задачами. Ну, це вимушена міра. Але ж нам це буде потрібно, тому що задачі на знаходження невідомого зменшення і відмінника це є обернені задачі до задач на знаходження різниці. І нам перетворення прямої задачі на обернені буде дуже-дуже унагоджено. Але ж зараз поки що не про це. В четвертому розділі двоцифрові числа учні знайомляться з опорними схемами простих задач. І починаючи з уроку сотого, вони вже самостійно складають короткий запис задач. Ну і далі ми звертаємо увагу ще на пропедевтику оберненої задачі. Ми займаємося, пропонуємо учням перетворювати задачі, з'ясовувати зв'язок між задачами. Ну і нарешті ми вводимо задачу на знаходження невідомого зменшуваного і від'ємника. Це 122-й урок. Єдине, що хочу сказати, що відповідно до оновленої програми, ми ознайомлюємо учнів першого класу з задачами на знаходження невідомого зменшуваного і на знаходження невідомого від'ємника. Але остання контрольна робота, яка, взагалі-то єдина контрольна робота в першому класі, ці задачі контрольну роботу ми не включаємо. Бо вміння розв'язувати задачу на знаходження зменшування, знаходження від'ємника не є результатом навчання в першому класі. Ну і повернемося до першого питання, ознайомлення з коротким записом. Хто працює за нашими навчальними зошитами або підручником, то ви вже маєте досвід того, що короткий запис вводиться на задачах, що містять два ключових слова. Ми вчимо учнів виділяти об'єкти задачі, записувати їх у стовпчик, запитання задачі показувати відповідною дужечкою. Далі вводимо короткий запис задач, що містить три ключові слова. Тобто ситуація, яка описується в задачі, слова, які описуються в ситуації, це є ключові слова. Ми про це з вами поговоримо. Зіставляємо трійки задач і здійснюємо пропедевтику поняття про обернену задачу. Але ж слово, термін «обернена задача» в першому класі ну, намагаємося не використовувати. Але ж якщо вчитель може таке говорити, але ж від учнів використання цієї термінології вимагати не потрібно. Далі учні знайомляться повним переліком опорних схем простих задач, і вже з цього моменту відбувається самостійне складання короткого запису. Я вам показую урок номер 88. Саме на цьому уроці, на 88-му уроці, учні знайомляться з коротким записом задач, які містять два ключові слова. Це задачі на знаходження суми і задачі на знаходження різницеве порівняння. На наступному уроці, на 89-му уроці, ми продовжуємо працювати з задачами, що містять два ключові слова, аналізуючи подані короткі записи задач, вибираючи той короткий запис, який відповідає певній задачі. На 90-му уроці ми застосовуємо набуті уявлення про короткий запис задач, і вже ви бачите задача на знаходження, на різницеве порівняння, і тут же пропонується задача на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Тобто ви бачите, що процес
аналізу коротких запитів, задач, що місце два ключові слова, розтягується на кілька уроків. І на 91-му уроці ми вводимо задачі, короткий запис задач, які містять три ключові слова. Отже, там ключові слова – це слова, які розкривають ситуацію, яка описується в задачі. Ну і перейдемо вже до деталей. Як навчити учнів складання короткого запису простих задач? Пропонуємо учням задачу. Ви бачите, що в тексті задачі є кольорові вибори. Саме ключові слова в нашому навчальному зошиті з підручником на перших етапах вони виділені кольором. Числові дані, які відповідають певним ключовим словам, вони поєднані відповідною стрілочкою. Запитання виділено червоним кольором. Отже, у бабусі 4 качки і 3 гуси. Скільки всього птахів у бабусі? Діти розказують всю задачу, розказують її умови, розказують запитання, виділяють числові дані 4 та 3, з'ясовують, що вони означають, називають шуками, що вони означають. І тут ми ставимо запитання, про кого йдеться в задачі. В задачі йдеться про качок та гуси. Качки та гуси – це ключові слова. І пропонуємо учням подивитися у записі нижче, що слова качки і гуски записані у стовпчик. І далі аналізуємо те, чи відомо скільки качок. Бачимо, стоїть стрілочка від качок до числа 4. 4 качки відомо в бабусі. Пропонуємо учням подивитися на короткому записі, як що біля слова «качок» записано слово, цифра 4. І позначено, що пташок, качки і гуски – це пташки. Аналогічно. Чи відомо, скільки гусок? Відомо 3. Звертаємо увагу учнів на те, що біля слова «гусок» записана цифра 3 і позначено, що це пташки. Яке число є шуканим, скільки всього? Пропонуємо учням звернути увагу на те, що запитання задачі всього позначено фігурною дужкою. Зі знаком запитання, скільки невідомо, скільки всього. Далі ми працюємо з коротким записом. Пропонуємо учням за коротким записом пояснити числа задачі і прокоментувати поданий схематичний рисунок. Що означає число 4? Число 4 означає, скільки в бабусі качок. Як воно проілюстровано на сцені? На схемі кількість качок проілюстровано зеленим відрізком. Що означає число 3? Число 3 означає, скільки гусок. Воно проілюстровано на сцені червоним відрізком, з дужкою і цифрою 3. Яке запитання задачі? Скільки всього птахів? Як його показати на сцені? Треба об'єднати качок і гусок. Об'єднали дужкою, поставили знак запитання. Аналогічно працюємо над наступною задачею. Але ви бачите, що в наступній задачі запитання наскільки менше. Тому ми звертаємо увагу учнів на те, що запитання наскільки менше ми показуємо круглою дужкою, діти ще кажуть «райдуга-дуга», зі словами «на знак запитання». Тут я хочу звернути вашу увагу на те, що багато хто з вчителів пише «на знак запитання більше-менше». Але наскільки одне число більше, настільки ж інше число менше. Тому немає сенсу писати «більше-менше». Це різниця між числами, різницеве відношення. Його можна потрактувати як зі словами «більше», так і характер його може бути менше, якщо ми будемо порівнювати менше число з більшим числом. І аналізуємо за коротким записом, пояснюємо числа задачі і розказуємо, як вони проілюстровані на сцені. Звертаємо увагу учнів, що в першій задачі йшлося про птахів, які птахи були в бабусі, качки та гуси. В другій задачі йшлося про олівці,
які лежать в коробках, перша коробка, друга коробка. І повідомляємо, що об'єкти, про які йдеться в задачі, це ключові слова. Де їх потрібно шукати? Звичайно, що їх потрібно шукати в тексті задачі. В даному разі їх треба шукати в умові задачі. Поки що вони будуть виділені кольором. Ну і далі в навчальному зошиті пропонуєте завдання на доповнення короткого запису. Не може бути таке, що ви вперше познайомили учнів з коротким записом, і відразу ви вимагаєте від них, щоб вони складали короткий запис. Навіть якщо, я знаю, такий досвід існує, що вчителі пропонують учням зробити такі картки з опорними схемами простих задач. І учні мають відразу ж показувати опорну схему певної задачі. Ми вважаємо, і що цей процес, процес навчання, складання короткого запису задач має бути розтягнений у часі. І учні мають набути досвіду, аналізу готових коротких записів задач, доповнення, закінчення виконання короткого запису, як у цій задачі, наприклад, задачі на знаходження суми. Проілюструємо методику роботи над цією задачею. Розкажіть всю задачу, розкажіть її умови, розкажіть запитання задачі, виділіть числові дані задачі. І далі, яке число є шуканим, про кого йдеться в задачі, про дітей, хто діти, дівчатка та хлопчики. Отже, дівчатка та хлопчики – це ключові слова. Ключові слова записані у стовпчик в короткому запису. Чи відомо, скільки дівчаток? Так, відомо 5. Запишемо це у короткому запису. Чи відомо, скільки хлопчиків? Так, відомо 4. Запишемо біля слова «хлопчиків» у короткому записі цифру 4. Яке запитання задачі? Скільки всього дітей у класі? Як позначити слово «всього» на короткому записі? Фігурною дужкою звертаємо увагу учнів на фігурну дужку, подану на короткому записі. Скільки біля фігурної дужки ми маємо поставити знак запитання. Далі, за коротким записом, ми маємо пояснити числа. Але ж до цього ми записуємо поки що задачу в 3 рядки. Мені відомо, що в класі 5 дівчат і 4 хлопчика. Треба дізнатися, скільки всього дітей в класі. Отже, що означає число 5? Скільки дівчаток в класі? Позначимо це відрізком із дужкою 5. Що означає число 4? Скільки в класі хлопчиків? Щоб показати всіх дітей, ми маємо об'єднувати чи вилучати? Ми маємо до дівчаток приєднати хлопчиків. Приєднуємо відрізок, який означає скільки хлопчиків. Тут можна поговорити з учнями, ви бачите, що ми можемо не лічити ці клітиночки. Але ж ми маємо з'ясувати, що ми маємо накреслити відрізочок трошечки коротший. Щоб показати всіх дітей, ми маємо об'єднувати чи вилучати? Ми маємо дужкою об'єднати і відрізок, що означає дівчаток, і відрізок, що означає кількість хлопчиків. Пояснюю розв'язання. Як ми можемо пояснити розв'язання? Ми бачимо очима, що всього дітей більше, ніж окремо дівчаток. Всього дітей більше, ніж окремо хлопчиків. Більше число знаходимо дією додавання. Або ми можемо пояснити інакше вибір арифметичної дії. Всього дітей 5 та ще 4. 5 та ще 4 знаходимо дію додавання, тому задачу будемо розв'язувати дію додавання. Я дуже прошу всіх вчителів особливу увагу в першому класі звертати на пояснення вибору арифметичної дії. Бо зазвичай діти читають задачу, бачать в неї числа і відразу вони називають розв'язання. До 5 додати 4, буде 9. І якщо вчитель
запитає у даному випадку, чому, і ви це бачили неодноразово, то вони відразу кажуть, від 5 відняти 4. Чому так буває? Бо дитина не усвідомлює, якою арифметичною дією розв'язуємо задачу. Тому в першому класі обов'язково, навіть якщо дитина знає, як розв'язується задача, все одно ми просимо пояснити, якою дією розв'язується задача, чому. В даному разі більше число ми знаходимо дію задавання. Розв'язую, до 5 додаємо 4, одержую 9. Відповідаю, 9 дітей всього в класі. Тут я розпочала відповідь на запитання задачі шуканого числа. Я поясню, це не дуже стилістично грамотно, але ж це перший клас, і ми маємо навчити учнів давати відповідь на запитання задачі. Я в своєму класі пропонувала дітям замість слова «скільки» у запитанні задачі зверху на «скільки» записати одержане число і прочитати. Ну, не дуже, але ж відповідаємо на запитання. 9 всього дітей було в класі. Хто може своїми словами, то він більш грамотно розкаже, 9 дітей всього було в класі. Задача на різницеве порівняння. Розказуємо, я не буду відтворювати цю задачу, розказуємо всю задачу, розказуємо умову задачі, розказуємо запитання задачі, виділяємо числові дані задачі, виділяємо ключові слова. Дивіться, що, якщо ми порівняємо цю задачу з попередньою, то в попередній задачі йшлося про дівчаток і хлопчиків, які були в класі. В цій задачі так само мова йде про дівчаток і хлопчиків. Тобто в цій задачі так само будуть ключові слова «дівчатка» та «хлопчики». Чому буде, чи відомо, скільки дівчаток? Так, відомо 5, так само, як у попередній задачі. Чи відомо, скільки хлопчиків? Так, відомо 4. Так само, як у попередній задачі. У чому відмінність цих задач? Ми бачимо, що в цій задачі інше запитання. Наскільки хлопчиків менше, ніж дівчаток? Отже, як ця відмінність вплинула на короткий запис? Ми бачимо, що в цій задачі запитання наскільки менше. А ми його показуємо не фігурною дужкою, скільки всього, а райдовою дугою. І звертаємо увагу учнів, як виконується така дужечка з двома стрілочками. І пишемо на скільки, на знак запитання. Мені відомо, що в класі 5 дівчаток та 4 хлопчика. Треба дізнатися. Наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток? За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 5? Скільки дівчаток в класі? Показуємо відрізками з дужкою 5. Що означає число 4? Скільки хлопчиків у класі? І ми маємо показати, наскільки менше. Щоб показати, наскільки більше або менше, ми маємо накреслити відрізок один під одним. І показати пунктирною лінією стільки само, кількість дівчаток, яка відповідає кількості хлопчиків пунктирною. І решта верхнього відрізку буде означати, наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток, а з іншого боку, наскільки більше дівчаток, ніж хлопчиків. Пояснюємо розв'язання. Ну, в даному разі, в задачах на різницеве порівняння, ми пояснюємо розв'язання єдиним способом, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Тому задачу розв'язую дію віднімання. І звертаємо увагу, що обов'язково ми маємо з більшого числа відняти менше число. Розв'язуємо від 5 відняти 4, одержимо 1. Відповідаємо. На
Одного хлопчика менше, ніж дівчат. Переходимо до розгляду короткого запису задач, що містить два ключові слова до аналізу вже готових коротких записів. Пропонуємо ті завдання, які є у підручнику, у навчальному зошиті. Тобто в даному разі учні пояснюють складений короткий запис. Але зверніть, будь ласка, увагу. На попередньому уроці ми розглядали задачі на знаходження суми і на різницеве порівняння. А на цьому уроці перед вами задача на знаходження невідомого додатку. Звичайно, що діти вже знають, що всього позначається фігурною дужкою. І ми можемо запропонувати короткий запис задач на знаходження невідомого доданка, яких всього позначається фігурною дужкою. Методика роботи над задачею аналогічна. Розказуємо всю задачу, розказуємо умову, розказуємо запитання, з'ясовуємо числові дані, шукаємо, визначаємо, про що йде мова в задачі, йде мова про рибок, які рибки, соми та гупії. Бачимо, як записані ці слова соми і гупії, це ключові слова у короткому запису. З'ясовуємо, чи відомо скільки сомів, так, відомо два, бачимо, що це так записано. Чи відомо скільки гупій, ні, невідомо. Поставимо знак запитання. Але що ще ми не врахували, не пояснили у короткому записі? В акваріумі всього 7 рибок. Всього позначаєте знаком фігурною дужкою. Показали фігурною дужкою. Всього 7, то біля фігурної дужки ми маємо написати число 7. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Цілий відрізок з дужкою 7 позначає, скільки всього рибок. Його частина, ліва частина в даному разі, такий більш товстенький відрізочок з дужкою 2, означає, скільки сомів, а решта цього відрізку означає, скільки гупів. Можна розв'язати цю задачу усно і з'ясувати, що всього разом це сума, соми – це один доданок, а гупі – це інший доданок. В задачі треба знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Але це не єдиний спосіб пояснення вибору арифметичної дії для розв'язання цієї задачі. Цю задачу пояснити вибір арифметичної дії можна інакше, можна подивитися. Гупі більше чи менше, ніж всіх рибок? Ну, звичайно, менше. А менше число якої дії будемо знаходити? Дією віднімання. Від семи будемо віднімати 2, одержимо 5 гупі у акваріумі. Пропонуємо наступне завдання. Завдання на співставлення задач на знаходження, співставлення коротких записів задач на знаходження суми і на різницеве порівняння. Причому ці короткі записи містять одні ті самі ключові слова і одні ті самі числові дані, але в них різні запитання позначені. Але ж подана задача в умові, діти читають задачу, розказують всю задачу, розказують умови, запитання. І потім поданий схем вибирає ту, яка є коротким записом даної задачі. Потім вчитель пропонує з'ясувати, що треба змінити в цій задачі, щоб їй відповідав інший короткий запис. Якщо ми замінимо запитання задачі, не скільки риб вони зловили разом, а наскільки більше або наскільки менше, то тоді буде цій задачі відповідати другий короткий запис. У такий спосіб ми пропонуємо учням розглядати ситуацію, розглядати різні варіанти, щоб вони свідомо складали короткий запис задачі. Справа в тому, що всі з вас знайомі з такою ситуацією. Ну, нібито дитина може розв'язати задачу, але складання короткого запису являє собою для неї певні труднощі. Воно являє певні труднощі і для її батьків, і
починають дзвінки між батьками, передзвони, вони запитують знайомих вчителів, вони дзвонять вчителю, не знаючи, як записати задачу коротко. Тому такі завдання, подані у навчальному зошиті, вони націлюють дитину на те, щоб вона свідомо складала короткий запис задачі. Ну і на наступному етапі ми знайомимо учнів з складанням короткого запису задач, які містять три ключові слова. Методика роботи над задачею та саме. Розказуємо всю задачу, прочитайте її, будь ласка. Розказуємо її умови, розказуємо запитання, визначаємо числові дані, визначаємо, яке число є шукане. Про що розповідаєте в цій задачі? Ну, в цій задачі розповідаєте про горобців, лише про горобців. Більш діючих осіб в цій задачі, крім горобців, немає. Але горобцями щось відбувалося. Що з ними відбувалося? Вони були, полетіли і залишилися. То слова, які розкривають ситуацію задачі, це є ключові слова. І ситуацію цю розкриває три ключові слова – було, полетіло, залишилося. І ми бачимо, що в даному разі ключові слова, вони містяться і в умові задачі, і в запитанні задачі. Звертаємо, вони виділені в даному разі кольором, звертаємо увагу учнів на те, що ключові слова записані у стовпчик. Чи відомо, скільки горобців було? Так, відомо, 8, бачимо, біля слова було записано 8 горобців. Чи відомо, скільки горобців полетіли? Так, відомо, 2. Бачимо, що біля слова «полетіли» записано 2. Чи відомо, скільки горобців залишилося? Невідомо. Бачимо, що біля слова «залишилося» записано знак запитання. На дереві було 8 горобців, до них прилетіли ще 2 горобця. Скільки горобців стало на дереві? Знову ж, працюємо над текстом задачі. Розказуємо всю задачу, розказуємо умову, запитання, числові дані, шукане. Можна зіставити цю задачу з попередньої. І там йшлося про горобців. На дереві було 8 горобців. Але на відміну від попередньої задачі, в цій задачі горобці не полетіли, а прилетіли. І запитання інше, скільки стало на дереві горобців. То яка ситуація розкривається в цій задачі? Було, прилетіли, стало. Дивимося, як записані ключові слова. Чи відомо, скільки було? Так, відомо 8. Да, біля слова було записано 8 горобців. Чи відомо, скільки горобців прилетіли? Так, відомо 2 горобці. Чи відомо, скільки горобців стало? Невідомо. Біля слова стало записано знак запитання. Можна розв'язати ці задачі усно, можна їх з'ясувати. Да, в цих задачах одні ті самі числові дані, але різні запитання, різні ситуації. Як зміна ситуації вплине на розв'язання задач? Якщо першу задачу ми розв'язуємо дією віднімання, бо залишилося горобців менше, ніж було спочатку, то другу задачу ми будемо розв'язувати дією додавання, тому що стало горобців після того, як прилетіли, більше, ніж було спочатку, тому ми її розв'язуємо дією додавання. Ви бачите, що ми пропонуємо пари задач. Задач дуже схожі за своєю ситуацією. Ці містять що, однакові числові дані, але вони містять обернені ситуації. Прилетіли, полетіли. Запитання стало, залишилося. Отже, слова, які розкривають ситуацію, яка описується в задачі, тобто те, що відбувається з об'єктом задачі, так само вони можуть бути ключовими словами. І тепер ми вчимо дітей, надаючи певні підказки, для того, щоб вони вчилися визначати ключові слова і складати, доповнювати короткий запис. Розказуємо всю задачу, розказуємо умову, розказуємо запитання задачі, виділяємо числові дані задачі, визначаємо шукане. Про що розповідаєте в задачі? Про кактуси. Що з ними відбувалося? Спочатку кактуси в Дениса були, потім дідусь подарував ще кілька кактусів, і в Дениса ще стало певна кількість кактусів. Отже, які ключові слова? Було, подарував,
стало. Бачимо, як вони записані у короткому записі. Чи відомо, скільки було? Так, відомо, 5 кактусів. Запишемо 5 у короткому записі. Чи відомо, скільки дідусь подарував Денису? Так, відомо, 4. То запишемо це у короткому записі. Чи відомо, скільки стало в Дениса кактусів? Невідомо, скільки записано в тексті задачі, то ми маємо позначити знаком запитання. Мені відомо, що в Дениса було 5 кактусів, дідусь йому подарував 4 кактуси, треба дізнатися, скільки стало в Дениса кактусів. Пояснюємо числа задачі і складаємо схему. Що означає число 5? Скільки кактусів було? Показуємо це на відрізку з дужкою 5. Що означає число 4? Що дідусь ще йому подарував 4 кактуси. Щоб показати, скільки стало, треба об'єднувати чи вилучати. Треба до того, що було, приєднати відрізок, що означає, скільки кактусів подарував дідусь Денису. І цілий відрізок, який складається з двох частин, означатиме, скільки кактусів стало. Пояснюю розв'язання. Стало кактусів більше чи менше, ніж окремо, ніж було спочатку? Звичайно, більше. Якою дією знаходимо більше число? Дією додавання. Тобто будемо задачу розв'язувати дією додавання. Або можна пояснити вибір дії таким чином. Стало кактусів 5 та ще 4. 5 та ще 4 знаходимо дією додавання. Тому задачу розв'язуємо дією додавання. Записуємо розв'язання. Даємо відповідь на запитання задачі. 9 кактусів стало хлопчик. Після розв'язання цієї задачі раджу вам звернути увагу на запис розв'язання, прочитати цю рівність назви компонентів. Перший доданок 5, другий доданок 4, значення суми 9. І потім показати на схемі перший доданок, відрізок, який ілюструє перший доданок, відрізок, який ілюструє другий доданок і відрізок, який ілюструє суму. Аналогічно ми працюємо над задачею на знаходження різниці. Розказуємо всю задачу, розказуємо її умову, розказуємо запитання. Про що розповідається в цій задачі? В цій задачі розповідається про фіалки. Що з ними відбувалося? Вони спочатку були, потім вона віддала, і потім ці фіалки залишилися. Знаходимо ці ключові слова, підкреслюємо їх у тексті задачі, тому що поки що ці ключові слова виділені кольором. А далі не буде таких кольорових виділень, і дитина має підкреслювати ключові слова, вже самостійно знаходячи їх в тексті задачі. Чи відомо, скільки було в Юлі? Відомо, 8. Запишемо це у короткому записі. Чи відомо, скільки вона віддала? Так, відомо, 2, запишемо це у короткому записі. Чи відомо, скільки залишилося фіалок? Ні, невідомо, позначимо знаком запитання на короткому записі. Ну і далі ми працюємо за пам'яткою номер 1. Мені відомо, що в Юлі було 8 фіалок, вона подарувала, віддала 2 фіалки. Треба дізнатися, скільки фіалок залишилося. Виконуємо схему, пояснюючи числа задачі. Показуємо, скільки, число 8 означає, скільки було фіалок. Показуємо це відрізком з дужкою 8. Число 2 означає, скільки Юля віддала. Щоб показати, скільки залишилося, ми маємо об'єднувати чи вилучати. Маємо вилучити від 8 2. І решта цього відрізка означатиме, скільки залишилося фіалок. Пояснюю розв'язання. Залишилося більше чи менше, ніж було? Залишилося менше. А менше число знаходимо дію віднімання. Або можна з'ясувати, що залишилося 8 без 2, а 8 без 2 знаходимо дію віднімання. Тому задачу будемо розв'язувати дію віднімання. Розв'язуємо від 8, віднімаємо 2, одержуємо 6. Відповідаємо, 6 фіалок залишилося в Юлі. І потім, після розв'язання задачі, звертаємо увагу учнів на
запис розв'язання. Читаємо рівність назви компонентів. Зменшувані 8, від'ємник 2, значення різниці 6. І на схемі показуємо, який відрізок ілюструє зменшуване, цілий відрізок, який відрізок ілюструє від'ємник, його частина, і який відрізок означає різницю. Це нам буде дуже-дуже у нагоді, коли ми будемо вводити правила знаходження невідомого зменшуваного і на знаходження невідомого від'ємника. Ви бачите, перед вами на уроці 91-му, хочу звернути вашу увагу, на уроці 91-му вводиться правило знаходження невідомого зменшуваного і на знаходження невідомого від'ємника. І якщо ви бачите тут малюнок до другого завдання, було сніжино, розтанули і залишилося, то ми бачимо, що те, що було, складається з того, що розтанули і з того, що залишилося. І ми можемо, проаналізувавши от так само, як ми тільки що проаналізували запис рівність запис розв'язання, прочитавши з назвою компонентів, з'ясувати, що є зменшуваним, що є від'ємником і що є різницею. І ми побачимо, що зменшуване складається з від'ємника і різниці. І діти можуть самостійно відкрити правила знаходження невідомого зменшуваного. Якщо воно складається з від'ємника і різниці, то щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ми бачимо, якщо ми рукою затулимо від зменшуваного, вилучимо від'ємник, то залишиться різниця. А якщо від зменшуваного вилучимо різницю, то залишиться від'ємник. То як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Ця методика описана у розробках уроків, в даному разі до уроку номер 91. Як вести правило знаходження невідомого зменшуваного і на знаходження невідомого від'ємника. Єдине, що я хочу сказати, що після введення цього правила діти вправляються у знаходженні невідомого компоненту арифметичної дії віднімання. Компоненту арифметичної дії додавання. Вони вже давно знають, як знаходити невідомий додаток. А я хотіла звернути вашу увагу на завдання на другій сторінці навчального зошита, завдання, в якому ми зіставляємо задачі. Тобто ми поєднуємо ще зіставлення задач з роботою, з аналізом готових коротких записів задач. З точки зору навчання, складання короткого запису до задач. На 92-му уроці ми продовжуємо зіставляти задачі. І зверніть, будь ласка, увагу, на другій сторінці зверху завдання ми зіставляємо короткі записи задач на знаходження суми, на різницеве порівняння, ті, що містять одні ті самі ключові слова і ті самі числові дані. А третій короткий запис, короткий запис задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. І в даному разі хочу сказати, щоб ви звернули увагу на четверте завдання і подумали, чи є певний зв'язок між цими задачами? Чи добре вам видно числові дані? Ну, звичайно, в цих задачах описується одна та сама ситуація, містяться одні ті самі числові дані, і на цьому зв'язок між цими задачами вичерпаний. А тепер, дивіться, будь ласка, на другій сторінці внизу ви бачите три задачі, ви бачите три короткі записи, і тут ситуація одна та сама, але ми бачимо, що розв'язавши першу задачу, те, що було невідоме в першій задачі, стає відоме в другій задачі. А те, що було навпаки відомим, невідомим, воно стає відомим. Отже, ці задачі вже пов'язані між собою. Звичайно, ці задачі є взаємно оберненими задачами. Ну і з цього моменту ми досліджуємо зв'язок між задачами на знаходження суми і на знаходження невідомого додатку.
В четвертому розділі «Боти про відчитку» учні знайомляться з опорними схемами простих задач. Ми повідомляємо учням, що опорні схеми – це зразки коротких записів. Ми бачимо, що в задачах на знаходження суми можуть бути три ключові слова, коли описується певна ситуація. Обов'язково буде «було», «стало», а друге ключове слово може змінюватися. Або може бути два ключові слова, тоді буде запитання «скільки всього?». Але і всі ці задачі ми будемо шукати суму, тому ці задачі ми знаходжені в суму. Єдине, і так по кожній задачі можна пояснити усім. Єдине, що я хочу сказати, що ми не маємо необхідності і взагалі не маємо націлювати учнів на обов'язкове відтворення виду задач. Щоб вони обов'язково вам говорили, що це задача на знаходження суми. Ці учні, щоб вам відповідали на це запитання. Я так думаю, що якщо вчитель використовує в своєму мовленні таку термінологію, деякі учні так само будуть використовувати цю термінологію, але типи задач, простих задач не є шаблонами і не мають запам'ятовуватися учнями для того, щоб вони копіювали зразки розв'язування цих задач. Головною дією є міркування з вибору арифметичної дії, якою розв'язується задача. Опорні схеми простих задач – це зразки коротких записів. Давайте подивимося, як ми будемо ними користуватися для короткого запису задач. Ну, дивіться, будь ласка. У планети Марс два супутника, а у Землі на один супутник менше. Скільки супутників у планети Земля? Поки що ми пропонуємо учням прочитати задачу, уявити, про що в ній розповідається, і з поданих коротких записів ми знаходимо той, що відповідає певній задачі. Ну, взагалі, це завдання не є дуже складним, тому що ці три задачі містять різні ключові слова, і навіть у цих ключових словах можна знайти відповідний короткий запис. В даному разі це короткий запис «В». Ну, і, а якби нам не, ну, ми звикли до того, що зазвичай до цього моменту нам практично завжди був поданий або готовий короткий запис, або ми мали лише доповнити короткий запис. А як бути, якщо цього не буде? Що ми будемо робити? То ми будемо користуватися опорними схемами простих задач. І ви бачите трійку, наступну трійку задач. Тут вже, ви бачите, мова йде про зозулю, яка підкидала яйце у гніздо сороці і у гніздо ворони. Тобто, ситуація одна та сама описується. І треба буде записувати короткий запис цієї задачі. Ну, читаємо першу задачу. Зозуля підкинула одне яйце в гніздо сороці і три яйця в гніздо ворони. Скільки всього яєць підкинула зозуля? Звертаємо увагу, скільки всього? Всього на короткому запису, діти вже знають, ми позначаємо фігурною дужкою. То шукаємо короткі записи, на яких є фігурна дужка. І ми знаходимо це задача на знаходження суми і задача на знаходження невідомого додатку. Тобто в нас є два варіанти. Який варіант нам підійде? Скільки всього? Тобто невідомо скільки всього. То нам потрібен той варіант, в якому біля фігурної дужки стоїть знак запитання. Оце є зразком короткого запису. І ми можемо навіть, якщо в нас такі роздруковані картки з опорними схемами, ми можемо навіть замість першого римського, другого римського написати ключові слова «сорока ворона» і вже одержати короткий запис цієї конкретної задачі. Аналогічно працюємо з другою задачею. Зозуля підкинула вороні і сороці всього три яйця. Скільки яєць вона підкинула в сороці? Вибачте, я швиденько пролистала. В даному разі вже відомо, скільки вона всього підкинула. То ми біля фігурної дужки маємо знайти таку опорну схему, де має бути число. Це задача на знаходження невідомого доданка.
Ну і аналізуючи третю задачу, описуєте ситуацію. Було, підкинула, залишилось. Обов'язково має бути два ключові слова. Було, залишилося. То маємо задачу, тим більше невідомо, скільки залишилося. Маємо задачу на знаходження різниці. Ну і з цього моменту, вже ви бачите, змінюється форма запису задачі. З'являється структурна форма запису. Щоб діти не витрачали час і не лічили клітинки, 6 клітинок вправо, вже написано слово «задача». Діти мають зрозуміти, що слово «задача» пишеться по центру всередині рядка. Ліворуч ми записали фрагмент з клітинками для того, щоб діти записали задачу коротко. Праворуч фрагмент з клітинками для того, щоб діти виконали схему до задачі. Читаємо всю задачу, розказуємо задачу, розказуємо умову, розказуємо запитання. Визначаємо числові дані задачі, визначаємо шукані задачі. Про що розповідається, про кого розповідається в задачі? Про мураш. Які мурашки? Ми бачимо чорні мурашки, йдеться про чорних мурашок і про рудих мурашок. То які ключові слова ми видаємо? Чорні мурашки, руді мурашки. Чи відомо, скільки чорних мурашок? Відомо 10. Чи відомо, скільки рудих мурашок? Решта невідомо. А що нам ще відомо? Що на кущі сиділо 16 мурашок. Тобто і чорних, і рудих. Тобто всього сиділо 16 мурашок. Як ми позначаємо всього? Всього ми позначаємо фігурною дужкою. Біля фігурної дужки пишемо 16 мурашок. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Число 10 означає скільки всього, вибачте, число 16 означає скільки всього мурашок. Показуємо всього 16 мурашок. Із них чорних 10, а рудих невідомо. Позначаємо знаком запитання. Я хочу вам сказати, що ви можете по-іншому підійти до складання цієї схеми. Ви можете позначити чорних мурашок відрізочком з дужкою 10. Ви можете до цього відрізка приєднати цих мурашок, що позначає, скільки рудих мурашок знаком запитання, і потім об'єднати цілий відрізок, поставити 16. Ми бачимо, що рудих мурашок менше, ніж всього мурашок, а менше число знаходимо дією віднімання, тому задачу будемо розв'язувати дією віднімання. Або ми можемо сказати, що всього це сума. Чорні мурашки – це одна частина цієї суми, перший доданок, тому шукаємо другий доданок. І за правилом знаходження невідомого доданка з'ясувати, якою дією ми розв'язуємо цю задачу. Ну і далі відбувається пропедевтика оберненої задачі. Ми зіставляємо задачу на знаходження суми і на знаходження невідомого доданку. В них має описуватися одна і та сама ситуація, мають бути деякі однакові числові дані, те, що було відомо, стає невідомим. Пропонуємо учням скласти задачу за коротким записом. Я не буду вже зупинятися на методиці роботи над цією задачею. Учні записують її розв'язання. За коротким записом можна розв'язання можна ще прочитати, прокоментувати назвою компонентів. На схемі показати перший доданок, другий доданок, показати суму. І тепер дивіться, в цій задачі були числа 10, 8 і знак запитання. Ми знайшли 18. А тепер будемо вважати, що число 18 нам відомо, нехай буде невідомим число 10. Складаємо задачу за коротким записом. Виконуємо зміни в схемі. І бачимо, що в цій задачі вже сума відома, але тепер невідомий перший доданок. Знаходимо невідомий шукання за правилом знаходження невідомого доданка. Аналогічно працюємо над наступною задачею. Тепер буде сума відома, але буде невідомий другий доданок. З'ясовуємо, розв'язуємо цю задачу за правилами знаходження невідомого другого доданка. І потім порівнюємо всі ці задачі, з'ясовуємо, що в них всіх описуються одні ті самі об'єкти в них є. Є одні ті самі числа, але те, що було відомим в першій задачі, є невідомим у іншій задачі. А навпаки, те, що було невідомим, стає відомим. Тобто ці задачі є оберненими.
І ми можемо дослідити, що в обернених задачах має обов'язково описуватися одна та сама ситуація. Навіщо нам потрібні обернені задачі? Обернені задачі нам потрібні для того, щоб ввести задачі на знаходження невідомого зменшувана і невідомого від'ємника. Передусім ми актуалізуємо назви компонентів дії віднімання, правила знаходження невідомого зменшувана на знаходження невідомого від'ємника. І ще раз працюємо творча робота над задачею, тобто перетворюємо задачу на знаходження невідомого доданка. Я бачу, що час впливає так швидко, і я не встигаю. Ще раз хотіла сказати, що правило знаходження невідомого зменшувана, невідомого від'ємника було введено на 92-му році, і аж до 121-го року ми вправляємося у знаходження невідомого компоненту дії віднімання. Взагалі-то до 122-го року, на 121-му році ще раз ми це актуалізуємо. Дивіться, 122-й урок. Ми пропонуємо учням задачу на знаходження різниці з сороконіжкою. Ви бачите, навіть схема така ілюстративна, де підписано зменшуване, від'ємник, різниця. І діти, розв'язуючи цю задачу, з'ясовують, що вони знаходять різницю. А потім виставляють другу задачу з першою. І в даному разі вже різниця буде відома, невідомий від'ємник. Фактично, в даному випадку ми перекладаємо математичну сюжетну задачу на мову математики. І визначаємо, який компонент є взагалі-то невідомим, який є шуканим. І наступне завдання, ви бачите, що три взаємопов'язані задачі, які будуть взаємно обернені. Перша задача буде на знаходження невідомої різниці, а потім невідомо зменшуване, невідомо від'ємне. Ну, я вам проілюструю це, подивіться, будь ласка. Пропонуємо учням задачу на знаходження різниці. Розв'язуємо задачу на знаходження різниці, обов'язково виконуючи схему, вона нам обов'язково потрібна, тому що коли ми запишемо розв'язання цієї задачі і прочитаємо його з назвою компонентів, то ми бачимо, що ми знаходимо різницю. І зменшуване складається з різниці і від'ємника. Мене тут вже попереджають, що я маю закінчувати. Ще буквально одну хвилиночку, у мене ще є 3 хвилинки, і перетворюємо наступну задачу. Складаємо обернену задачу. Тепер шуканим буде не різниця, а шуканою буде, буде від'ємник. Тобто тепер буде невідомо, скільки він подарував. Вносимо зміни у схематичний рисунок, і тепер змінюємо шуканим. Шуканим є від'ємник. Тобто ми тепер переклали задачу на мову математики і пригадуємо, як знайти невідомий від'ємник. Треба відменшено відняти різницю. І таким чином записуємо розв'язання задачі. Аналогічно ми працюємо, перед вами обґрунтування вибору арифметичної дії на знаходження невідомого від'ємника. І аналогічно ми працюємо над задачами на знаходження невідомого зменшуваного. І я вам зараз проілюструю, як ми обґрунтовуємо вибір арифметичної дії в задачах на знаходження невідомого від'ємника. Я дякую всім за увагу, в мене залишилося буквально 2 хвилинки. І єдине, що я хочу сказати, ці запитання, які були поставлені, чому ви пишете не короткий запис, а лише числа, але це стосувалося лише попереднього етапу роботи над задачею. І чи потрібно завжди складати короткий запис задачі? Короткий запис задачі, він є результатом аналізу тексту задачі. Бажано, щоб учні складали короткий запис, але ми його не оцінюємо. Дякую за увагу. Я запрошую вас завтра на вебінар для вчителів 2-х класів. Ну, я сподіваюся, що вчителям початкової школи буде цікава тема, яка пропонується завтра. Так само будемо говорити про задачі.